Триває безперервне засідання окружної виборчої комісії номер 69 з розгляду поданих заяв щодо перерахунку голосів. Під час обговорення були суперечки наших членів, і троє, навіть четверо членів стало і запропонувало поставити, тобто на розгляд заяву Вологи Віктора Івановича, адже вже було передбачено, що наступні п'ять скарг, які є від Едгара Токара, той же самий зміст, навіть затягують час, і ми вже всі втомлені. Після декількох годин обговорень члени комісії прийняли рішення повторно перерахувати голоси на всіх 133 дільницях округу. Проголосувало 13 за, одна проти, а це свідчить про те, що якщо 10 мінімум проголосує за, то комісія повинна вже продумувати наступний хід, як буде відбуватися процес перерахунку голосів. Після повторного перерахунку голосів засідання комісії продовжать. Наразі голова ОВК оголосив перерву на невизначений час. До слова, близько першої години ночі 24 липня надійшла інформація від СБУ про можливий терористичний акт. Будівлю одразу ж перевірили на наявність небезпечних предметів. Зараз будівля ОВК, де знаходяться опломбовані бюлетені, знаходиться під цілодобовою охороною поліції та пожежників.